Слава наці, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко. Добрий, поки гріється дизельочок на цьому гольфомобілі, який мені козаки позичили, поки той підлатають коробку передач на моїй Таврії. Заразом її пофарбують, я дуже на те сподіваюся. О, ранок, я ще не працював сьогодні. Руки. То, трохи розповім, мені сьогодні спала на думку, як насправді працюють пробіотики. Так, пробіотики. Я підозрюю, що це ж капсулки, і там всередині якісь штуки, які ми не бачимо неозброєним оком, а озброювати наше око нам ліньки. Тому я припускаю, що там насправді із ферми, скажімо так, інститут мотивації, там виходять фахівці, мотиватори, такі лідери з підготовкою, які просто ідуть туди до тих мікробиків, які ослабли, з яких причин, яких мало, яких там руїна. І вони їм кажуть: ви найкращі, ви потужні, зберіться докупи, ми все зможемо. Не зважайте на труднощі, не зважайте на труднощі, всередині кожного з вас є стрижень, бо ви не просто мікроби. Кожен з вас – це цілий всесвіт у собі. Від кожного з вас залежить стан оцього біоробота, який ми населяємо, оцього космічного корабля під назвою людина, в нашому випадку, так, який несе нас крізь простір і час, якого не існує. І ви все зможете. Вставайте з колін, зміцнійте і боріться. Боріться, і все ви подужаєте, і все ви зможете, бо ви найкращі. Отак, я думаю, насправді працюють пробіотики в оцих капсулках, які або йогуртиках, які ми періодично приймаємо. Машинка проварилася. Їду працювати, їду забирати шкив відновлений і крильчатку. І маю надію, вже завтра наша компресорна установка повернеться в стрій і буде нам заправляти повітрям все, що треба заправляти повітрям. Дякую за увагу, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.